Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Слово Боже для проповіді, перше соборне послання святого апостола Петра, 5 розділ, вірші з 6 по 11. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вам. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі, а Богу всякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Отже, брати і сестри, центральна проблема – це наші вірші 8 і 9. Центральна проблема і спроби вирішити її нашими силами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. І далі Слово Боже говорить, щоб ми противилися йому, будучи тверді в вірі. Тобто це відправна точка для нашої проповіді. Але також, знаєте, як буває, коли виникає якась проблема, потім виясняється, що це тільки симптом загальної хвороби, якщо ми попали в якусь холеру. Насправді є якась глибша проблема, яка привела нас до того, що ми потрапили в лапи диявола, який зображений як лев. І ця справжня проблема, ось 6, 7 вірш та й 8 ми бачимо в цих віршах. Коли нас апостол закликає, щоб ми покорилися під міцну Божу руку, щоб ми поклали на Бога всю нашу журбу. І ми таким чином бачимо 8 вірш, коли закликає нас Петро, щоб ми були тверезі, щоб ми пильнували. Ми бачимо, що у нас є проблема, брати і сестри. Ми, певно, недостатньо пильнуємо. Ми буваємо не тверезі духовно, а може і фізично. І дуже багато гріхів, дуже багато відбувається саме у людини, коли вона буває в стані алкогольного сп'яніння. Також 6 і 7 вірш, вони закликають нас до того, щоб ми покорилися під міцну Божу руку. Ну знаєте, Бог не закликає нас дихайте. Дихайте 20 разів на хвилину. Це ми і так робимо. Коли Слово Боже звертається до нас і говорить щось робити, певно, у нас проблема з цим. І ось проблема із покорою, що ми не покоряємося під міцну Божу руку. І так само далі, коли Бог говорить, щоб ми поклали на нього всю журбу, бо він опікується нами, це показує, що ми не хочемо часто класти журбу, не хочемо вирішувати з Богом наші проблеми, і ми хочемо таким чином вирішити проблеми самі. Не покласти їх перед тим і на того, хто опікується нами, але вирішити на свій розсуд. Це якби центральна, справжня проблема, глибинна наша проблема, яку можна назвати одним словом – гріхом. І нарешті третя ідея – це справжнє вирішення проблеми, яке можливо тільки в Бозі. Якщо ми почали із проблеми, що диявол нас атакує, і нам треба бути пильними, тверезими, то я сказав, що ми своїми силами можемо якось протистояти дияволу. І навіть 9-й вірш, коли говорить про те, щоб ми противилися дияволу, то говорить, щоб ми, коли противимося, щоб були тверді в вірі. А вже 10-й і 11-й вірш вже повністю показує, яким чином нас Бог благословляє в боротьбі з дияволом. Що Бог, він благодатний Бог, він покликав вас до вічної слави, і він вас удосконалить сам. Він вас упевнить, він вас зміцнить, він вас ґрунтує. І вся слава, це вже буде кінцеве благословення, це план проповіді. Вся слава, 11-й вірш, належить Богу на вічні віки. Ну що ж, повертаємося до проблеми, перед якою нас ставить сьогодні Святий Петро і Святий Дух ставлять разом. Тут протиставляється диявол, наш супротивник, який у вигляді лева шукає, як нас піймати, пожерти, і протиставляється Бог. Тобто Бог, як Слово Боже говорить, опікується, піклується про нас. Сатана хоче пожертви. Ще раз подивимося, що нам Бог приготував і що сатана приготував. Бог приготував вічну славу, свою славу, яку він пропонує вам, щоб ви її поділяли із ним. Що хоче сатана? Вона хоче, щоб ви поділяли, і я поділяли з ним вічну ганьбу, вічні муки. Тому що пекло, як Слово Боже говорить, створене для сатани, для тих ангелів, які відпали, і для невіри. Якщо у сатани і у ангелів нема спасителя,
у нас з вами є людина і Бог Ісус Христос. І тим не менш, коли ми це знаємо, а зауважте, Павло не говорить до аборигенів Амазонії, які не знають Ісуса, або Папуа Нової Гвінеї. Хоча там, здається, за останні десятиліття багато змінилося, і, можливо, там Ісуса знають краще, ніж в Харкові, багато людей. Петро, Святий Дух звертаються, як майже завжди в Писанні, до віруючих. І коли ми все це розуміємо про Бога і про сатану, про Божу любов і про ненависть до нас, сатани, тим не менш, нам треба прикласти всю пильність, бути дуже твереза мислячими, щоб протистояти сатані і не підпасти під його владу. Бо як тільки ми відходимо від Бога, трошечки відходимо подумки від Бога, одразу у нас починаються проблеми, і коли нам дають вибір праведника і душогубця, ми вибираємо, які євреї – душогубці, розбійник, бандит. Тобто душогубець по писанню – це хто? Диявол. Диявол – батька всієї неправди, і його мета – щоб загинули ваші душі. Щоб він не загинув сам, а пішов до пекла, якомога з більшим кількістю спільників. Чому так буває? Тому що ми, мабуть, не дуже розумні, так? Але, можливо, тому що ми думаємо, що ми дуже розумні. Тому що ми горді. Тому що ми, як уже визначили сьогодні, по нашому Слову Божому, маємо спротив, щоб підкорятися під міцну, надійну, сильну, благодатну, милостиву Божу руку. Сьогодні Слово Боже євангельське було із Луки, 15 розділ. І там було дві ідеї. Перша – про загублену вівцю. Ісус розповідає про драхму загублену і загублену вівцю. Ну і далі третім не читали про блудного сина. То ми схожі буваємо, коли відходимо від Бога на отаку ось загублену вівцю. Чому вівця губиться? Чи Ісус недосконалий пастир? Звісно, тому що ми грішники. Тому ми губимося. Тому ми переходимо на якісь криві стежки, які нам здаються більш. Де більше, може, зелені, більше туку, де не пускають, де якось привабливо, де красиво. І вівця, що відділилася від стада, вона, як правило, непокірна, дуже часто горда і дуже часто нетверезна. Диявол, він майстерний, і він використовує наші слабкості. Він такий, як комп'ютер, який сканує нас і всі наші слабкості бачить, і як тільки є можливість, з'явилась, він одразу один із тисяч своїх рецептів на нас використовує. Брати і сестри, що казати, що диявол буває успішний з нами з часу гріхопадіння, якщо диявол був успішний навіть той момент, коли Адам і Єва, живучи в Едемському раю, мавши праведність Божу, маючи прекрасні благословення, спілкування з Богом, покусилися на пропозицію диявола. І сьогодні Слово Боже також говорить, шостий вірш, про те, щоб ми були покірними, але також є натяк на те, щоб ми були терплячими в шостому вірші, і в десятому говорить про те, що маємо терпіти, трохи, принаймні трохи терпіти, то є такий вираз, який з проповіді в проповідь переходить. Диявол – автор короткого шляху. Не треба працювати, не треба вчити, не треба щось розвивати, бізнес чи ще щось, чи свої стосунки із дівчиною чи з жінкою. Отримай все і одразу. Вкради, вкради гроші, пиши в університеті, спокуси дівчину, використай одну, завтра другу. Диявол – автор короткого шляху. І цей короткий шлях насправді веде, як ми знаємо, кінець кінцем до пекла і привів його через гординю до пекла. Але також він і нас туди веде. І принаймні Адама і Єву, і нас всіх він привів до страждання в цьому світі. Він привів до того, що Бог вигнав нас з раю, що у світ прийшла смерть, ворожнеча, скорбота, або, як сьогодні Слово Боже говорить, журба, прийшов сором. Прийшла ще більша нерозумність, ніж яка була у Адама і Єви, коли вони з дияволом говорили. Але тим не менше, диявол, використовуючи всю свою привабливість, він нас покушає і далі. І буває дуже успішно. Мені дуже часто пригадується, коли я читаю цей восьмий вірш про диявола, який ходить ричучи як лев, і шукає пожерти кого. Така сімейна фотографія, я вже про неї колись розповідав. Коли модно стало в 90-ті роки, у нас син був маленький, і можна було фотографуватися, дозволили з якимись екзотичними тваринами цирку в антракті. У нас там є фото з двома слонами і є фото з левом. І я знаю, на роботі у нас теж ходили люди, це за окрему плату, там сидить той лев. Ще мені заздрили, от так гарно, коли вас фотографували, вашого сина і племінників, тоді лев рот відкрив. А от коли мою дитину фотографували, тоді він просто сидів сонний, мабуть їх там чимось напоюють, щоб вони спокійно сиділи.
Ну, така дуже така ефектна фотографія, діти щасливі. Потім колись їздив я в цих експресах наших на Київ, телевізор я рідко коли дуже дивлюся. Ну, а там же ж буває нав'язує. І ціла передача була, як отакі тварини, які ми фотографують, чи десь це бізнес соціальний особливий, чи навіть ті тварини, які надресовані цирку, як вони нападають. Просто живі, от камера десь, якась телепередача на зразок в світі тварин, якась там американська чи англійська. Сидить той тигр, чи лев, чи леопард, ні з того, ні з цього, чи ведмідь, і він кидається. Чи на ведучого, чи на того, хто фотографується. Я потім оце подивившись цю програму, потім ще поділився з кимось, мені, да, ми теж бачили по телевізору. Я думаю, які ж ми були, батьки нерозумні. Ну так, ні, самі ми не пішли фотографуватися. У нас коштів на це не вистачало, ну і якось ми вже дорослі, а з дитини саме, щоб дитині була пам'ять на все життя. То знаєте, от диявол, він дуже от, привабливий. Чи ми не розуміли, що це лев, це величезна тварина, так, що там йому там ще лев, мразу, нема дитини, дорослого нема. Але тим не менше оця привабливість, це ось якась, може, гординя певна, фотографувалися, вона спокушає нас. І це показує, що насправді ми є дуже часто нерозумними, нерозумними вівцями. Слово Боже, коли називає нас вівцями, то там багато негативу в цьому є, багато правди, негативної правди про нас. Це і те, що ми, як вівці, всі біжимо стадом кудись, і те, що ми боїмося, і те, що ми нерозумні і можемо не те з'їсти, як та вівця, за якою треба дивитися, щоб вона ніякого целофану, поліетилену не наїлася чи казав. Отже, диявол, він привабливий, диявол використовує нашу непильність або нашу нетверезість, або наше бажання пройти коротким прямим шляхом. І нашу гординю, щоб не покорятися під міцну Божу руку, а самим стати, як диявол казав, як Бог, Адам і Єва. Коштуйте плоди, розкриються очі, будете як боги. Слово Боже, як ми вже сьогодні зауважили, говорить саме до віруючих. І мені ще два приклади пригадують про ченців один. Одна реальна історія, мені розповідала людина, яка мала в'язничне служіння. З церкви зникли красиві чаші золоті, розп'яття якесь золоте і старовинні ікони. Стали шукати, хто там з монастиря з церкви. Потім вияснилось, що зникли два монахи. Ну, вони і крали. Ну, їх піймали досить швидко. Стали в міліції допит робити, як це, що там, всі обставини. А у них на всі питання одна відповідь. Без попутав. Ну, а міліціонери питають, слідчі питають, а судити кого будемо? Кого біса? Судити ж то вас буде. То, знаєте, ми дуже часто грішимо на диявола. Але насправді проблема-то в кому? Проблема-то в нас. Є інша давня християнська притча про одного ченця, який сидить в монастирі, в піст, молиться, і ось йому дуже яйця захотілося, скромному захотілося. Ну, думаю, яйце, ну як яєчню не зроблю, буде чути. Вирішив його зварити на свічці. Ну, якось там прилаштували, оце на свічці крути чи як. Тут настоятель заходить і починаєш одразу допікати ченця цього. І ось цей ченець на зразок оцих ось, які вкрали золото із церкви, говорить, та ну то біс попутав, диявол. А тут з'являється в кутку біс і говорить, мені таке і в голову не приходить. Ви розумієте, от цю притчу от наш от брат розповів мені, і він завжди підкреслює, що знаєте, те, що наша гріховна плоть, на які видумки вона здатна, то буває і в сатані в голову не прийде, як ми можемо. І потім все ще на нього і звернув. Отже, брати і сестри, ну дві притчі було про служителів, можна сказати. А якщо ми подивимося на п'ятий розділ вище нашого сьогоднішнього Слова Божого, то ми побачимо, що вірші з 1 по 4 говорять саме до служителів, до пресвітерів і до інших служів, щоб вони пасли Боже стадо не з примусу, добровільно, по-божому, не для брудної наживи. Це стосується пастирів в першу чергу, але завжди ми, як ті, хто біблійні віруючі, повідуємо царське священство, завжди підкреслюємо, що це стосується всіх, тому що ви є царське священство, ви також свідчите іншим. І різні церкви, до речі, по-різному розуміють, межі царського священства в нашій лютеранській церкві очікується, що привселюдне служіння, тобто служіння слова і таїнства, проводять тільки ті люди, які належно навчені. Мають серйозну ґрунтовну богословську освіту. Ну, а є багато церков, яких
вітається проповідування по-нашому, скажімо, конфірмованих чоловіків. Ну, в цьому теж є багато корисного для розвитку, принаймні, цих людей. Все ж таки, ми вважаємо, що краще, хай людина буде належна нам. І ось така притча, навіть не притча, знову таки, це реальна історія. Теж брат розповідав, як в одній такій церкві дуже хотів брат, новонавернений, хотів проповідувати. Каївся, хрещений був, вже щось знав з писання, вже, може, непогано знав. І дуже-дуже хотів. Йому ще казали, ти почекай трошечки, ні, от хочу. Готував проповідь, мабуть, пастором, порадився вже, затверджено було, і він пастору говорить, я от переживаю, як я буду перед людьми. Там людей багато, на мене будуть дивитися, щоб якось не запнутися, не зашарітися. Ну, йому досвідчений служитель говорить, а ти піди на город, у тебе капуста є, якраз літо було в кінець, капуста є, да, нормальна така ділянка капусти посаджена. От ти от стань перед капустою, уяви собі, що це голови. І от цю проповідь прокажи. Потім ти, коли вийдеш уже на кафу, тобі легше. Брат собі так готувався, все, проповідував, раз перед капустою, два, три, неділя, жіння, піднімає, став за кафедру. Ну, людей то побільше, знов таки, і всі дивляться. Гімн співали, брат скаже слово Боже, тише, ще ж перший раз, знаєте, цікаво. І всі завмерли. Брат вийшов так, подивився, і все. І у нього язик прилип до піднебіння. Єдине, що він зміг проговорити, та це вам не капуст. Ну, це не кінець історії. Потім до нього підходить брат і говорить, знаєш, через тебе так Бог мені сказав про капусту. Я зрозумів, я так багато сил віддаю бізнесу, за доларом женюся, гроші. І я став Бога забувати. Я не приділяю стільки часу Богу, скільки потрібно. Женучись ось за наживи. Ну, може, воно трохи смішно, але що тут дуже корисного для нас? Корисно те, що інша історія, коли я не зміг приїхати із Києва, пам'ятаєте, замило березня, і брат мене заміняв, прочитав проповідь, здається, єпископа проповідь, провів служіння. Нас тут теж небагато було тоді, коли замило. І ось зайшов також брат з одної протестантської церкви, сестра мені говорить, і він залишився, по пастора нема, інший там служить, просто брат. І він залишився, і всю службу висвітив, і проповідь спротився. У нас з вами є серйозна недооцінка. У нас є недооцінка того, що Слово Боже живе, могутнє і дієве. І той, хто тут стоїть, якщо він стоїть від імені церкви, він стоїть від імені Бога. Навіть в такій ургентній ситуації, коли пастор не зміг приїхати, тоді, відповідно до нашої практики, будь-який конфірмований чоловік може провести служіння, прочитати проповідь, підготовлену пастора. І, розумієте, тут же у нас не те місце, де замовляють музику. Тут Бог говорить. І Бог вибирає, через кого говорити. І наша справа – слухати те, що говорить Бог. Ми дивимося не на плоть, не на людину, а ми слухаємо голос. Буквально кілька тижнів тому одна із проповідей була присвячена того, щоб ми слухались наставників наших, кого Бог поставив. Пастирів, єпископів, церкви. Але також, хто б тут не стояв, якщо він стоїть відповідно до рішення церковної ради, рекомендацій єпископа, пастирів, то таким чином він представляє Бога, і ми маємо слухати як Слово Боже. Чому я от звернувся до цього прикладу? Тому що от дуже часто ми також спокушаємося і відходимо от в такі часи, от літа, коли у нас там відпустки або там пастиря нема, спокушаємося не прийти до церкви. Саме в такі, та ну пастиря нема, хтось прочитає. Насправді, коли ми не приходимо до церкви, коли ми відбуваємося від стада, як та вівця. І отак у нас з'являється звичка не прийти до церкви, не слухати Слово Боже, ділити проповіді на першого, другого рангу або ще якісь проповідників так само, брати і сестри. Ми знаємо, що диявол використовує дуже багато шляхів для того, щоб нас звести. Може такі, когось поплутав біс вкрасти щось в церкві, да? А когось біс отак от поплутав не прийти в церкву, тому що там не той проповідник. Або пастор не так проповідує красномовно, як йому хотілося. Може в іншому місці хтось краще проповідує. Піду туди, послухаю ти. Неважливо, яка доктрина, неважливо, що там трохи не по Біблії, але важливо, що там ефектно, або людей багато. Або все там сяє, або купола, або сцена красива і так далі. І сьогодні Слово Боже говорить про те, щоб ми підкорялися під міцну Божу руку. Щоб ми покладали на Господа журбу нашу. Щоб ми приходили не для розваги церкви, не для якогось задоволення, але щоб ми приходили обтяжені нашими гріхами. Щоб ми всю журбу, весь сором клали до ніг, до підніжжя Ісусового Христа. Пам'ятаємо, що Слово Боже починається таким чином, підкоріться під міцну Божу руку, щоб він вас повищив. Якщо ми подивимось п'ятий вірш, попередній вірш, який не війшов в наше Слово Боже, то тут є прекрасні рядки. Бог противиться горди, а смиренний дає благодать. Отже, покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Брати і сестри,
Ми говорили про овець, які губляться. Більшу частину ми говорили про одиноких овець. Про одну, 99 в гурті, одна загубилась і іде, пастир її шукає. Але зараз ми так незамітно потроху перейшли до того, що коли ми можемо цілою групою або цілою церквою заблукати. І зараз, на жаль, цілі церковні рухи, великі, з давньої історії, з недавньої історії, ходять на манівці. Ходять за дияволом, проповідуються не те, що в Біблії, а те, що людина хоче почути. Я навіть не планував сьогодні це сказати в проповіді, але от одна сестра, вона в іншу церкву ходить, і в нас буває така прекрасна сестра, але десь вона по телевізору почула, по християнському телебаченню. Ісус прийде тоді, коли всі будуть багаті. Ми так трошки посміхнулися, я так зауважив, що я в Біблії такого не пам'ятаю. Щоб Ісус прийшов саме тоді, коли будуть всі багаті. Слово Боже навпаки говорить про поневіряння, про скарботу, яка буде тоді. Про всякі кари. Отже, брати і сестри, тримаємося міцної Божої руки. Тримаємося тієї міцної Божої руки, руки Ісуса, яка простягнута до вас. Тієї руки, тих рук, які були пробиті на Голгофі, цвяхами. Заради вас тримаємось Господа Ісуса Христа. Тримаємось віру, яку Він нам дає. І тримаємось подалі від нашого ворога, від диявола, який хоче видати себе за нашого друга. Знаєте, є така приказка. Бережи мене, Боже, від таких друзів. Далі, з ворогами я сам якось розберуся, так? Але насправді з нашим ворогом дияволом ми самі не можемо дати ладу. Для цього у нас є справді міцна Божа рука. Ми не розберемося з ним самі. Ми можемо перемогти його тільки з Ісусом. Сьогодні Слово Боже говорить про диявол як про лева. Дуже яскравий образ. Але не забуваємо, що є образ таки, також Біблії. Що наш Господь Ісус Христос також названий левом. Левом із племені Юди, який переміг цього лева, який набагато слабкий, цього диявола, який тільки маскує під сильним. Диявол сильний, проти нас він сильний. Але пам'ятаємо, що говорить Ісус, що для того, щоб здобути нас, треба зайти в дім сильного і його перебороти. В одній із притч. Таким чином Господь показує на себе, що він сильний, ще більш сильний, ніж цей сильний диявол, зайшов в його дім, цей світ і переміг його, повністю роззброївши своєю смертю на Христі. Брати і сестри, так, ми слабкі, ми недосконалі. Але знов дивимось 10-й вірш, що Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї. Брати і сестри, він покликав вас уже до своєї слави. Диявол те, що кличе, це ерзац, це не поклик справді. Ваш справжній поклик від Бога – бути в вічній славі із Богом. До вічної слави в Христі. І нехай він сам, Бог, удосконалить вас, то трохи потерпів. Хай упевнить, хай зміцнить, хай ґрунтує, хай зміцнить віру вас, хай ґрунтує вас у Слові Божому. І також Слово Боже говорить про те, що ми маємо терпіти, ми маємо проходити через випробування. Тому що зараз проповідь дуже таке солодке християнство, коли всі будуть веселі, багаті, довго жити, здорові. Насправді Слово Боже говорить, що маємо терпіти, ми маємо проходити через випробування. І ці самі муки, навіть муки, ми говорили про журбу більше, але Слово Боже говорить про муки, 9-й вірш, які трапляються всьому братству нашому. Ми не одні такі, які переходимо через випробування. Брати і сестри, християни по всьому світу, більше випробування, більше муки приймають зараз, але більш того. Ми не одні, бо ми з Богом, і вони з Богом, і ми можемо протистояти віру. Віра – це дар. Дар, з яким ми можемо пережити всі муки, пережити будь-яку журбу, будь-які страждання. Тому що сам Бог постраждав за вас. Тому що сам Бог буквально, якщо говориться, що ми трохи потерпіли. Ісус потерпів не трохи. Ісус на Христі за ті години переніс страждання усього світу. І це жодна людина не могла перенести всі страждання світу. Але Бог і людина, Бог взяв всю глибину сорому нашого, всі муки, всю журбу взяв на себе. Нехай же він вас упевнить, зміцнить, ґрунтує, і слава йому та влада на вічні віки.